Вообще, я думав, що я буду там ходити по дівкам ще дуже довго, десь до років 30. А потім вона так прийшла і каже: «Владик, де твоє серце?» Я кажу: «Отут». Вона так раз каже: «Тепер воно наше». У нас сімейний бюджет. Спочатку тратимо його гроші, а потім кожен сам свої. Угу. Що ти мені купиш? Я тобі дружбу свою подарив вже. Це його головна відмазка завжди. Не треба мені від тебе подачок. Зараз щось принеси. Зараз перейду. Тобі було 17, а мені не було ще. Тож пройшов, і сонце встало. З тобою нічого не